Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Сьогодні у бою на сході загинув військовий. Це сталося вночі. Російські окупанти цілили з артилерії та мінометів. На Луганщині вели вогонь по Кримському та Новотошківському. На півдні Донеччини атакували Старогнатівку та Водяне. З артилерії, яка заборонена мінськими домовленостями, найманці били і минулої доби. Загалом 24 ворожих обстріли. Напередодні було поранено одного бійця, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Про шкільне перемир'я на Донбасі домовилися напередодні учасники тристоронньої контактної групи у Мінську. А розпочатися воно має 29 серпня. Як повідомила прес-секретар представника України Дарка Оліфор, сторони зобов'язуються припинити вогонь і забезпечити безперешкодний доступ до місії ОБСЄ по всій території України. До слова, за два місяці хлібного перемир'я бойовики обстрілювали наші позиції майже 1500 разів. Київ готовий помилувати двох росіян в обмін на військовополонених на Донбасі. Про це повідомила у Фейсбуці представниця України у гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко. Вона зазначила, Україна згодна передати громадян РФ російському консулу у присутності представників ОБСЄ та Червоного Хреста. При цьому українська сторона занепокоєна тим, що Росія досі не відреагувала на пропозицію обміну. Раніше 22 росіян звернулися до Путіна з проханням обміняти їх на українських політв'язнів. Сьогодні Україна відзначає День державного прапора. Цього дня 1991 року група народних депутатів внесла синьо-жовтий стяг до сесійної зали Верховної Ради. Тоді ж прапор замайорів над Київською мерією. З 2009 року офіційну церемонію його підняття святкують 23 серпня по всій Україні. Тож сьогодні національні знамена урочисто піднімуть в усіх обласних центрах та у столиці. Зокрема, у Києві встановлюють рекорд, розгорнули найдовший державний прапор України. Довжина полотна 2700 метрів. Кожні 100 метрів символізують один рік незалежності держави. Та не лише Київ дивуватиме рекордами. У Дніпрі державне знамено можна буде побачити з будь-якого куточка міста. Там встановлять найвищий в Україні флагшток – 72 метри. Сам же прапор – понад 200 квадратних метрів завбільшки. В Одесі синьо-жовте полотно традиційно розгорнуть на Потьомкінських сходах, а в Харкові святкування Дня прапора поєднають з Днем міста. Лідери країн світу – поздоровили Україну з Днем Незалежності. Вітальні листи надійшли від президентів Сполучених Штатів Дональда Трампа та Франції Мануеля Макрона, латвійського голови держави Раймонса Веййоніса та італійського очільника Серджо Маттареллі. Вітання українському народу та президентові надіслав також Папа Римський. Франциск, понтифік, написав, сподівається, що прагнення українців до миру нарешті дасть позитивний результат. З прийдешнім святом нашу державу привітали також глави Нідерландів, Швеції, Бельгії, Австралії та інші. 27-му річницю незалежності Україна святкуватиме завтра, 24 серпня. Представники 8 іноземних держав напередодні взяли участь у генеральній репетиції військового параду на столичному Хрещатику. Вулицею пройшли підрозділи військ США, Канади, Великої Британії, Польщі, Литви, Естонії, Латвії, Грузії, Молдови та Данії. А благословлять парад військові капелани. Загалом участь у ньому візьмуть 4,5 тисячі військових та 250 одиниць техніки. Цьогоріч парад буде наймасовішим за всю історію незалежності. Уперше його учасниками стануть жіночі підрозділи. У Хмельницькому напередодні вшанували правоохоронців, які загинули під час виконання службових обов'язків. За роки незалежності у боротьбі із злочинністю та під час бойових дій на Сході область втратила 34 працівників органів внутрішніх справ. Прізвище кожного з них викарбуване на меморіалі слави. Біля пам'ятного знаку відбулася скарботна церемонія. І вже традиційно цього дня випускники, які стали до лав поліції Хмельниччини, отримали табельну вогнепальну зброю.
Отримання своєї першої табельної зброї – це досить хвилюючий такий день, момент, який, напевно, запам'ятається так, як от прийняття присяги. Я вирішив стати поліцейським саме в 2014 році після подій на Майдані Незалежності. Дивлячись на ці події, я вирішив, що треба щось в цій країні змінювати, зокрема в правоохоронних структурах. І я вирішив цілком повністю присвятити собі служіння українському народу. Гра м'язами. У Кропивницькому спецпризначенці 3-го окремого полку легендарні кіборги вправилися у силі та витривалості. Напередодні Дня українського прапора та Дня Незалежності у військовій частині провели закриті командні змагання з кросфіту. Багатирські сили наших вояків бачили і наші кореспонденти. А зараз у Києві зараз у Дніпрі. У Дніпрі розпочинається трансляція за участі президента України Петра Порошенка до нагоди прапора України. Дивимось наживо. 22 метри. Його вага 23 кілограми. І сьогодні саме такий прапор буде піднято на найвищий флагшток. Він встановлений у найвищій точці Дніпра, що є дуже і дуже символічним. Як кажуть мешканці Дніпра, це історичний центр Дніпра, це географічний центр Дніпра. Отже, у Дніпрі, який із 2014 року став форпостом захисту України від російської агресії на сході нашої держави, прямо в центрі цього форпосту буде встановлений найвищий флагшток, на який сьогодні за участі президента України Петра Порошенка буде піднятий найбільший прапор України. Декілька тисяч людей зібралися тут сьогодні у цей чудовий, яскравий і сонячний день для того, щоб разом із героями АТО, разом із простими мешканцями Дніпра, разом із керівництвом області створити це чудо. Найбільший прапор України. І поки ми очікуємо прибуття президента України, дозвольте розказати вам невелику історію українського прапору, як і чому він став саме таким. Шановні пані та панове, а ось і президент. Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Петро Порошенко. Президент України прямує по невеликій алеї. Зараз ви побачите. Бачите, скільки прапорів. Як це красиво виглядає. Фантастична подія у фантастичний день. День українського прапора. За останні роки цей прапор набув особливого значення для кожного українця. Відтепер це символ нашої боротьби за незалежність і територіальну цілісність. Цей прапор омитий кров'ю. Цей прапор пробитий кулями ворога в боях. Цей прапор – це привід для гордості кожного українця. Ще раз нагадаю, ми з вами знаходимося у Дніпрі, де сьогодні буде встановлений рекорд. Найбільший прапор, що майорить над містами України, буде піднятий на найвищий флагшток – 72 метри. Рота почесної варти вдягнена в особливу форму із шаблями нового зразку, які є відображенням нашої української військової традиції. Урочистої церемонії підняття державного прапору України вишуковано начальник почесної варти підполковник Почтар.
Сьогодні перший раз, коли в рамках урочистої військової церемонії ми застосовуємо нове вітання, яке я передаю до Верховної Ради. І це вітання нам дуже добре знайоме. І воно звучить: «Слава Україні! Героям слава!» Державними символами України є державний прапор України, державний герб України і державний гімн України. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Розпочинаємо церемонію підняття державного прапора України. Запрошуємо президента України Петра Порошенка підняти державний прапор України. Разом з главою держави прапор піднімає Данило Маковей, віце-сержант Київського військового ліцею імені Івана Богуна. А державний прапор України стрункує для зустрічі з фронту зброєю. Честь! Ми живемо в незалежній державі, ім'я якій Україна. Скільки глибини у цьому співочому слові. Це золото безмежних полів, бездоганна синь зачарованих небес. 27 років тому, 24 серпня 1991 року, відбулося проголошення акта про незалежність України. І над будинком Верховної Ради замайорів синьо-жовтий прапор. Державний прапор як символ країни є втіленням національної єдності, честі та гідності, традиції державотворення, історії та сьогодення. З ним ми йшли до проголошення самостійної України, до перемоги. Він завжди був з нами у серці, був частиною нашої душі, коли ми боролися, коли йшли до мети, коли перемагали. Він підтримував нас в складні часи, і ми пам'ятаємо, хто ми, звідки, де наша батьківщина. Любіть свою землю, вивчайте, знайте і поважайте її символи. Не давайте нікому скривдити її. Отож, будьте патріотами, шануйте святині своєї держави. Пам'ятайте, що за право мати власні символи, герб, прапор, гімн, наш народ заплатив мільйонами людських життів, відданих за Україну.
за її волю, за честь і славу, за народ. Сьогодні ми з особливим піднесенням відзначаємо державне свято, розуміючи, що державний прапор – наш національний оберіг. З особливим хвилюванням кожен з присутніх сприймає урочисту мить заходу підняття державного прапору України. Величний і святий мій прапор України, лише тобі сіяти й майоріти, нам берегти тебе навічно. Ти єдиний, з тобою нам історію творити. Нехай слова і пісня милозвучні про прапор наш лунають знов і знов. Нехай у серці будуть нерозлучні добро, надія, віра і любов. Про мужність нашу відгомін іде. Ми знаємо, що нас вже не збороть. Наш прапор житнім золотом цвіте. Навіки з нами правда і Господь. Найбільший прапор України, що майорить над українським містом, піднімається на найвищий флагшток в Україні – 72 метри. У радянську добу зберігання синьо-жовтого полотнища вважалося злочином, а появу українського прапору у громадських місцях розцінювалася як надзвичайна подія. Патріотів за такі дії засуджували на 2 роки позбавлення волі. Шановні пані та панове, слово має президент України Петро Порошенко. Шановні співвітчизники, дорогі українці, день державного прапора напередодні Дня Незалежності ми з вами відзначаємо абсолютно не випадково. Логіка в цій послідовності залізна. Саме під синьо-жовтими кольорами з покоління в покоління ми, українці, боролися і боремося за власну свободу і волю України. 100 років тому це знамено стало офіційним стягом Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, які об'єдналися в соборну державу. Його решетіли ворожі кулі в національно-визвольних змаганнях. За нього карали Сибіром в епоху шестидесятників. Та з ним ми врешті-решт добилися відновлення нашої незалежності і відновили власну державу 27 років тому. Всім синьо-жовтим прапором захищали барикади на Майдані, і ним ми вкривали загиблих героїв Небесної Сотні. За цей прапор окупанти вбивали патріотів на Донбасі, Володимира Балуха окупаційна влада в Криму засудила лише за те, що він підняв в окупованому Криму над своїм будинком український прапор. Під небесним і пшеничним кольорами наша армія 2014 року звільнила від окупантів більшу частину окупованого Донбасу. Синьо-жовті стяги майорять над звільненими містами і селищами, майорять на бойових машинах, на блокпостах, над бліндажами. Вони не лише нагадують про обов'язок захищати рідну землю. Вони
стали для наших воїнів оберегами і символами нашої з вами спільної майбутньої перемоги. Національному музею історії Другої світової війни у нас має величезна експозиція, в якій зберігаються 43 прапори сучасних стягів, які пропахли димом та посічені кулями. Кожен з цих прапорів має свою бойову історію. І серед них прапор, який встановили над входом до старого терміналу Донецького аеропорту, і прапор, що височив над позиціями 93-ї бригади Збройних сил України на шахті Бутівка-Донецька. Державний прапор – це є животворче та об'єднуюче начало. Він, незалежно від національності, мови, релігії, гуртує всіх нас в єдине ціле – українську політичну націю. Він об'єднує українців всього світу. І таким самим символом, як прапор, як герб, як гімн, для нас є і наша українська мова. Ось чому протягом свого президентства я разом з парламентом, з урядом втілюю послідовно стратегію підтримки української мови. Української мови стає дедалі більше і більше. Вона наповнює собою радіо, телебачення, кінематограф, книгарні. Про те, що 4 роки тому ми навіть і мріяти не могли. До мови повертаються ті, хто колись від неї відійшов. Її опановують ті, хто раніше не знав. І радіючи цим позитивним змінам, я хотів би щиро подякувати російськомовним громадянам України за розуміння і сприйняття наших зусиль з розвитку державної мови. Ми всі, патріоти України, лише про любов до України кожен промовляє своєю рідною мовою. І днями соціологи оприлюднили дані опитування, яке тішить і приємно вражає. Вражає показниками патріотизму українців та гордістю за своє українське громадянство. Це точно, чого не очікував побачити ворог. Втім, ці цифри лише підтверджують, що ми душею відчуваємо в повсякденному житті, будуючи нову країну і захищаючи Україну від агресора. І саме в місті Дніпро і в області весною 14-го стався корінний злам в нашій боротьбі з російським планом з розчленування та знищення України. Саме мешканці цього краю, спадкоємці козацької слави, одним із перших стали на захист територіальної цілісності, суверенітету і незалежності нашої держави. Тут, так і не народившись, безславно загинула так звана Новоросія. Коли кілька тижнів тому я повідомив своєму офісу, своїй команді, що цього року традиційне підняття прапору вперше пройде не в Києві, а відбудеться у Дніпрі, ніхто з моєї команди навіть не спитав, чому, бо ця ситуація є абсолютно очевидною. Тому що Дніпро. І цим все сказано. Десятки тисяч жителів Дніпра, жителів Дніпропетровської області, стали на захист вітчизни в лавах Збройних сил, Національної гвардії, інших силових підрозділах, а попервах – і в лавах добровольчих батальйонів. Молодший сержант Дніпропетровської 25-ї бригади Сергій Макавій, він родом з Кривого Рогу, встиг взяти участь у звільненні десятків міст, сіл та селищ на Донбасі. І загинув в серпні 14-го біля Жданівки на Донеччині. І саме прізвище Макавій, до речі, співзвучно з легендарними старозавітними братами Макавіями, які підняли повстання проти тужинців
на захист свого народу. Син десантника Данило Маковий теж обрав військову професію. Данило – ліцеїст Київського військового ліцею імені Богуна. Війна забрала в Данила батька. А важка хвороба – і маму. Хлопцем зараз опікується Вадим Ляшенко, його дядько, теж учасник бойових дій. Данило – це той самий юнак, який зараз щойно разом зі мною піднімав державний прапор. Данило, де він є? Можна запросити Данило до мене? Є. Іди, Данило, нехай тебе вся країна побачить. Дякую тобі, Данило. І перед тобою, Данило. І перед воїнами. І перед усім народом. Хотів би поділитися переживаннями, яке не полишає мене за жодних обставин. Яке давно мені не дає спокою. І не було жодного дня, щоб я про це не згадував, чи коли отримую зведення з фронту, чи коли підписую укази про нагородження загиблих українських героїв, чи коли, і це особливо важко, коли зустрічаюся з мамами, дружинами, дітьми, полеглих в боях хлопців і дівчат. І зараз про це думаю, коли дивлюся на цей наш прапор, з яким наші воїни йдуть проти ворога. Понад 4 роки тому я заявив, що АТО триватиме години, а не місяці. І тепер вже не так важливо, в якому контексті ті слова були сказані. Неважливо і образність цієї заяви. Люди сприйняли її як можливість завершити війну дуже і дуже швидко. І я шкодую, що породив завищені очікування. І я щиро перепрошую, що подав надію, яка не збулася. Прикро, що дав обіцянку, яка не справдилася. І прошу за це вибачення. Це для мене дуже серйозний урок обережного і відповідального ставлення до своїх слів і до своїх обіцянок. Дякую вам за це розуміння. Країна вимагає чесної і відвертої розмови. І я з цього зробив висновки. І з самого початку слід було націлити всіх на тривалу і виснажливу боротьбу за те, щоб звільнити кожний клаптик української землі. Багато хто з нас весною 14-го не усвідомлював реальної глибини тієї катастрофи. Тої катастрофи, яка сталася ще до війни. Українське військо, українську армію знищували, роззброїли, роздягли, розікрали, розтащили. І багато хто з нас ситуацію розглядав як заколот сепаратистів в 14-му. Так штучний. До цього не було ніяких приводів. Так організований з Москви, так нею профінансований, так озброєний з Росвоєнторгу.
але все ж таки заколот. І лише згодом стало зрозуміло, що це ніякий не заколот. Це чергова, повномасштабна російсько-українська війна. І ми доволі швидко зібрали в кулак всі наявні на той момент ресурси. За лічені тижні звільнили від бойовиків величезну частину Донбасу. Десятки міст, сіл, селищ, мільйони людей були звільнені. І це сталося саме тому, що АТО реально наблизилися тоді до переможного фіналу. І Росія в серпні вдерлася на територію України вже своїми регулярними підрозділами. А це вже докорінним чином змінило військово-стратегічну ситуацію. І всі наші розрахунки щодо ресурсів, щодо часу, щодо інтенсивності операції були зруйновані. Шлях був і є лише один. І цей шлях дуже простий. Нам з вами спільно, дорогі українці, будувати сильну армію, здати тривати оборону супроти набагато чисельніших збройних сил Росії. Причому не лише на Донбасі, а на величезному периметрі кордону з Росією. І друге, заручитися міжнародною підтримкою і забезпечити санкційний режим, який трохи вправляє мозок агресору і стримує його. Це те, що я прошу в наших партнерів. Єдності в усьому світі і солідарності з Україною. Цей шлях виявився з одного боку результативним та ефективним, з іншого, і це правда, довгим і виснажливим. І нічого ми не прагнемо більше разом з вами, ніж миру. І ніхто не прагне миру більше, ніж ми, українці. І я хочу твердо наголосити, мир обов'язково настане на нашій землі. Мир, а не здача суверенітету. Мир, а не зрада. Забезпечити цей мир може єдність українського народу, боєздатна українське військо, яке день за днем стає все сильніше і сильніше. І впевнений, що спільними зусиллями суспільства і відповідальною за обороноздатність влади ми це точно зробимо. Для нашої української армії важливим є і ракети, і гармати, і танки, і літаки. Але так само необхідним залишається і наш український прапор, який нас всіх об'єднує. Прапор, який всіх нас веде до перемоги. Шановні співвітчизники, наш головний обов'язок і велика відповідальність перед загиблими, перед нинішнім і прийдешніми поколіннями – зробити все можливе, щоб синьо-жовтий прапор одвічно майорів над усією Україною. Разом ми гідно здолаємо труднощі. Ми точно переможемо, бо ми великий і єдиний європейський народ, український народ. Я щиро вітаю вас з Днем Державного Прапора. Вітаю вас із прийдешнім Днем Незалежності України. Сподіваюся, завтра, коли ми будемо святкувати День Незалежності, більшість з вас буде мати можливість подивитися військовий парад на честь Незалежності. Вітаю вас всім. Дякую. І слава Україні!
маршу! На плен! Чит! Стреляй праворуч! Рукон! Руш! Рота почесної варти проходить урочистим маршем, а я хочу нагадати слова Якова Головацького, українського лінгвіста, етнографа, фольклориста, історика, поета, священника Української греко-католицької церкви і педагога. Сказані ним у 1848 році. Синій колір, як чисте небо південної Руси, ясний, погідливий, як душа щирого, нескаженого русина, зображав мир і спокій, якого до розвитку нашого народного потреба. Золотий колір, як ті зірниці на яснім небі, зображали ясне світло, до якого нам прагнути належить. У 1848 році, 25 червня, був піднятий у Львові сучасний синьо-жовтий прапор, вперше публічно, яким українці Королівства Галичини та Володимирі над Львівською ратушею. Запрошуємо президента України Петра Порошенка переглянути флешмоб «Прапор над Дніпром». Державний прапор України – це символ віри і добра. У нім історія країни прадавня і на всі віка. Галицько-Волинське князівство використовувалося на гербі Руського королівства 14 століття. Вони також вживалися на гербах руських земель, князів, шляхти і міст середньовіччя і раннього нового часу. Кольори прапору походять від герба Галицько-Волинської держави. З таким він був. Козацька держава Богдана Хмельницького. Гетьманщина користувалась у 17 столітті різнокольоровими прапорами, у 18 столітті стали переважати блакитні полотнища з золотими чи жовтими зображеннями гербів та частково інші постаті святих Михаїла, Юрія та інші. Гетьманщина 18 століття. Зазвичай лицева сторона полкових і сотених коров і знамен була національною емблемою із зображенням козака у золотому чи жовтому щитовому полі на блакитному полотнищі. А от зворотня – полковою чи сотеною емблемою відповідного кольору з встановленим зображенням. Прапор кримсько-татарського народу, бо Крим – це Україна! Дуже символічним є те, що прапор кримсько-татарського народу також є, по суті, жовто-блакитним. На блакитному тлі символ кримсько-татарського народу жовтого кольору. Запрошуємо президента України взяти участь у флешмобі. Починаючи з 5 травня 1900 року, під синьо-жовтим прапором у Галичині розпочинає діяльність Українське спортивно-пожежно-рухомкове товариство «Січ». І поступово поняття про синьо-жовтий український прапор поширюється спочатку на закарпатські землі. Державний прапор України! А потім із початку масової міграції українців у кінці 19 століття за океан і на поселення в Америці. На українських землях, що входили до складу Російської імперії, де українофільський рух вважався царським режимом як ворожий, національні кольори почали утверджуватись лише після революції 1905 року. «25 березня 1917 року у Петрограді пройшла 25-тисячна маніфестація солдатів-українців і студентської молоді, які використовували саме синьо-жовті українські прапори. А 29 березня того ж 1917 року над будівлею педагогічного музею в Києві Центральна Рада здійняла український жовто-блакитний прапор».
Урочистості з нагоди Дня Державного Прапора України завершено. Що ж, а якщо говорити про новітні часи, то 14 березня 90-го року у Стрию, першому з українських міст, підняли національний прапор над будівлею міської ради. Шановні присутні, сьогодні було встановлено рекорд України у категорії «Державність розміри». Найвищий в Україні флагшток з державним прапором України та найбільший державний прапор України, що височить над українським містом. Сьогоднішній день безумовно увійде в історію українського прапора, тому що тут у Дніпрі сталася надзвичайна визначна подія за участі президента України Петра Порошенка. Два рекорди одразу. 23 серпня, у день українського прапора. Прапора, який останнім часом став справжнім символом ідентифікації українця, зокрема за кордоном. Ми вивішуємо цей прапор на балконах готелів, в яких відпочиваємо. Ми носимо цей прапор. Мали можливість наживо побачити трансляцію урочистостей з нагоди Дня українського прапора за участі президента Петра Порошенка, що відбувається у Дніпрі. Як розвиватиметься подія у півдні, дізнаєтесь від Олексія Фадєєва. А у мене поки що все. Гарного дня. До зустрічі і зі святами вас.